Забирати дітей із садочків та шкіл під час повітряної тривоги – практика доволі поширена серед батьків в Ужгороді. Хоча здебільшого рідні мають аргументи «за», знайшлися і прихильники іншої думки. Адже не всі мають можливість або ж не вважають, що це безпечно. По можливості ми забираємо, але це залежить від ситуації. Якщо у батьків є така можливість, а якщо ні, то звичайно краще в цьому. В захищеному приміщенні. Якщо тривога друга вже за день, і ми розуміємо, що це, наприклад, зараз мав бути сон дітей, то тоді, якщо є можливість, стараємося забрати, але в нашому садку дуже хороше укриття, вихователі займаються з дітьми, дітям там, ми питаємо малого, йому подобається, тобто в укритті умови всі створені. Тому, якщо одна тривога за день, то переважно залишаємо в садку. Тут на розсуд батьків скоріше за те, чи є можливість. Тут так питання. Бо я впевнений, що якщо є можливість, забирають. Вони прячуться у церкві. У них же ж тут облаштовано все в церкві, 100 метрів. То вони культурно збираються і вирушають туди. Укриття безпечніше. Хай збираються і йдуть в укриття. Так краще. До слова, малечі в укритті подобається, адже сприймаються як розвагу. Ми завжди там граємося іграшками, і ще там п'ємо води і підчинюємо, так всяке. Там добре? І роздягаємося ще, так, як в садок. Добре там, подобається тобі? Укриття не подобається, а взагалі куди. Попри те, що Закарпаття вважається одним з мирних регіонів, не варто забувати про можливу небезпеку. Загалом в Закарпатській області працює 604 заклади дошкільної освіти. Так, звісно, що коли повітряна тривога, ми не маємо права віддавати дітей, тому що може бути якась ситуація, яка може скластися небезпечна в дорозі і так далі. Тому вони мають бути саме у тих приміщеннях, які виділені для укриття, для того, щоб були створені безпечні умови для дітей. Але, знову ж таки, заклади дошкільної освіти працюють сьогодні в зв'язку з такими перепадами. Так, я думаю, що ми вивчаємо зараз ці механізми, як покращити роботу закладів і дошкільної освіти, і закладів загальної середньої освіти в умовах, якщо буде відключатися світло, якщо в нас буде проблеми і перебої з отопленням і так далі. Наразі ми це питання вивчаємо і ближнім часом ми зможемо поінформувати. З юридичної точки зору виявляється, питання поведінки під час повітряної тривоги на законодавчому рівні України досі не врегульовано, запевняють фахівці. Далі пряма мова. По даний час не проведено уніфікацію, єдині норми, правила поведінки дошкільних, тобто садів, також навчальних закладів всіх рівнів на випадок повітряної тривоги. Це могло бути регульовано постановою Кабінету міністрів з реєстрацією Мін'юсті, спільним наказом від Міністерства освіти і ДСНС, або вже третій такий варіант – це згідно закону про режим воєнного надзвичайного стану, військова адміністрація має право приймати на регіональному рівні локальні акти для того, щоб безпеку життя і здоров'я, в даному випадку це учнів, студентів і всіх здобувачів освіти. Однак такого немає. Тому в тому випадку викликає хаос. Всі знають, що коли є тривога, то всі учні, студенти, здобувачі освіти в садках, вони всі йдуть в укриття. Але ставиться питання, батьки воліють забрати дітей. Чому? Тому що, сказав відверто, ці всі укриття найпростіші, або подвійного призначення, чи цільового призначення, вони в повній мірі не пристосовані для перебування дітей, зокрема відсутні опани. То батьки, відповідно, забирають дітей під час повітряної тривоги. Відповідальність за дитину – теж важливий аспект безпекового питання під час навчального процесу. В даному випадку порушення немає, тому що немає уніфікованих єдиних норм, які б врегулювали це. Але ми маємо знати, що згідно закону про освіту, про дошкільну, про загальну, чітко передбачено, що під час перебування дитини чи студента в навчальному закладі і дошкільному відповідальність адміністрація закладу. Якщо ж, відповідно, батьки забирають, з цього моменту відповідальність за дитиною, за студентом, за школярем є, несуть батьки або інші особи, які їх забрали, які їх замінюють. Тобто з моменту передачі відповідальність навчального закладу знімається і вся стоїть на батьках. Якщо вихованці садочків, школярі або студенти, а також працівники закладів освіти під час оголошення сигналу «повітряна тривога» перебувають вдома або у дорозі, то мають терміново прослідувати до найближчого укриття.